Вітаю, друзі! Сьогодні буде відео про корисні слова і амоніми, або ж схожі за звучанням слова, але з іншим значенням. Спочатку я планував зробити відео з відповідними картинками, але мова буде також про інтимні речі, тож краще я просто поставлю на фоні місцеві краєвиди. Але все одно це відео 16+. Отже, поїхали. Беседа – слово, бесіділо, текст, ставик – речення, але ставка – це забастовка. Понудба – пропозиція, сторітив – послуга. Реставрація – це ресторан. Пренова – це реставрація або оновлення. Обіск – це відвідини. Брати – це читати. Решати – це рятувати. Відповідно, рішевалець – це рятувальник. Пот – це шлях. Потній ліст – це паспорт. Ісказніця – це ID-картка. Оскирба – це піклування. Наказіло – це платіж. Наказати динар – це перерахувати гроші. Тобто, якщо ви чуєте, що дівчина каже хлопцю «накажи мій», то вона має на увазі не те, що ви подумали, а просто вона хоче, щоб він і перерахував гроші. Налог – доручення. УПН – це скорочення від універсальний платіжний налог. Це платіжне доручення, наприклад, в банку. Давик – це податок. Податик – це дані, як от, наприклад, податковна база – це база даних. Тла – підлога, але на тлех – на підлозі. Тлаковці – тротуарна плитка. Тлак – тиск. Трак – стрічка. Текочий трак – це транспортна стрічка, як, наприклад, біля каси в супермаркеті. Ліпільний трак – клейка стрічка, тобто скотч. Зрак – повітря. Цеста – дорога. Автоцеста – автобан, зазвичай платна дорога. Цестніна – це оплата за проїзд. Возіще – це дорожне покриття. Макадамська цеста – ґрунтовка. Лєво – ліворуч. Десно – праворуч. Прав – зазвичай вимовляється прав правильно. Попуст – знижка. Вас – село. Паркірніна – це оплата за парковку. Тирг – площа. Тут не вимовляється тирг, а кажуть тирг. Площа. Тиржниця – ринок. Пригрізки – снеки. Припомочки – якісь допоміжні засоби. Фант – хлопець. Пунца – дівчина. Постояліще – зупинка. Наприклад, автобусне постояліще – це зупинка громадського транспорту. Яма – печера. Возовниця – квиток. Літальська карта – квиток на літак. Літаліще – аеропорт. Вложище – це приймальня, де приймають заяви, тобто влоги. Влога – заява, відповідно. Вложик – устілка для взуття. Гігієнський або женський вложик – це прокладка. Оквір – це рама, а рама – це плечі. Время – це погода. Час – це час. Ура – це година. Пар – це пара, тобто дві, наприклад, людини. А пара – це пар, тобто пар, наприклад, з праски. Пар. Лікальник – це праска. Сісальник – це пилосос. Хоча взагалі українською правильно порохотяг. Белетехніка – це побутова техніка. Помивальний строй – це посудомийка. Пральний строй – це пральна машина. Далі – поносна срака. Це насправді дитяча казочка «Горда сорока». Відповідно, срака – це сорока, також це меблева торгівельна марка. І їх лозунг – це «срака за мали срачки», тобто сорока для маленьких сорочат. Дирсати – це ковзати. Дирсаліще – це ковзанка. Дрізка – це понос. Хує або найхує – це гірше або найгірше. Хуйший – це гірший. Схуйшати – це схуднути. Морський пес або морський хуй – це акула. Курац – це чоловічий орган, куди мій земляк послав руський воєнний корабль. Тож не дивуйтесь, якщо ви скажете офіціанту російською «хочу курицю», а в нього різко зміниться вираз обличчя. Коренчик – це те ж саме, але лагідніше. Коріння – це морква. Задниця, вона і є задниця. Рід – те ж саме, але грубо. Є навіть пісня з приспівом «Пойді в рід». Рідка – це те ж саме, але грайливо. Наприклад, лепа рідка, гарна попка. Ножниця. Якщо вас просять показати ножницю, і це не лікар-гінеколог, то викликайте одразу поліцію. Адже словенською це вагіна. Пічка. Наполегливо раджу не просити у дівчат сірники російською мовою. Дайте спічки. Адже пічка – це теж вагіна, але грубо. Також так називають проституток. Тож, якщо ваша дитина буде кричати раптом «Мама, смотри, птічка!», словенці будуть трошки в шоці. Скоріш за все, ви будете це чути у лайці «пічка матерна». Давайте я не буду перекладати це дослівно, ви розумієте приблизно про що йде мова. До речі, матерний язик – це не те, що ви подумали, а рідна мова. А сірники словенською – вжигаліця. А от, власне, ножиці – це шкар'є. Пірутніна – це курятина, піщанець – курка. Падла бош – це не вираз, коли будівельник має проблеми з інструментом, а зазвичай попередження для дитини «зараз впадеш». Порочна пісарна – це ракс, тобто де реєструється брак. Просто пісарна – це офіс. Порока – це весілля. Порочен або порочена – це одружений, одружена.
Самець, не самець, а самець або самська – це самотня або самотня. Дружина, сім'я, жена, дружина, женська, жінка, мошки – чоловік, а також чоловічий. Дан жена – це жіночий день, відповідно, 8 березня. Упокоєнець, упокоєнка – це пенсіонер або пенсіонерка. Покойніна – це пенсійні виплати. Позор, увага, опозоріло, попередження. Казань – це штраф. Крів або кріва – це винуватий, винувата. Крв або крі – це кров. Блато і ходити на блато – це болото або ходити по-великому. Лулати – це дзюрити або ходити по-маленькому. Спол – стать, спольні односи – статеві відносини. Сексати – займатися сексом. Лукня – дірка, тек – течі – це біг або дієслово біжіть. Плоха – це злива, невіхта – це гроза, точа – град, точено пиво. Розливне пиво, пиво в стекляниці, пиво в пляшці, плочевінка – металева банка, пластенка – пластикова пляшка, козарець – склянка, деці – на сленгу це децилітр, 100 мл. Постречі – це подати гостю їжу, наприклад, або напої. Зачіска – це фрізура, тобто парикмахер – це фрізер, а чубчик – це фру-фру. Квас – це дріжджі, сметана – вершки, кисла сметана – сметана, стрежба – обслуговування, скок – стрибки, скакальці, стрибуни, приправа – підготовка, приправлен – готовий, підготовлений, вонь – запах, припрічен – впевнений, храна – їжа, жліца – ложка, на жліцо – це перші страви, хреновка – сосиска, какі – хурма, замуда – запізнення, замуділ або замуділа – це запізнитися, запізнився, запізнилася. Подхуйка – це назва пташки. Хернія – грижа, кісек – кисень, трепальніце – вії, рісниця – правда, хитрость – швидкість, вредність – цінність або вартість, требух – живіт, носеча – вагітна, вая – вправа, запор – тюрма, Бош кончав в запору, потрапиш в тюрму, розлівка – фільм жахів, грозно, страшно, морда – можливо, кумаре – огірки, кумаріце за влагання – це огірки для закруток, рачун – рахунок або просто чек, предрачун – рахунок фактура, подроч'є. Тут я зроблю невеличку паузу, щоб ваша фантазія трошки попрацювала. Подроч'є – це область або сфера діяльності, наприклад, делам на подрочі медицини. Працюю у сфері медицини. Калкоритниця – Чернікал. Це просто назви селищ. Кирпіч, Предікака, Шкет, Додік – це просто словенські прізвища. Мітульчик – метелик. Худпес – це злий пес. Пікати – це вжалити. Жеп – кишеня, жупан, мер. Крітіна – черепиця. Сраніє – лайно, страніще – туалет. Западлость – це зрілість або ж термін придатності або термін дійсності. Редітель – керівник, варователь – охоронець, варство – це служба безпеки, варвано – під наглядом, заварування – це страховка. Мерська енота – це одиниця виміру, дедек мраз – це Дід Мороз, погреб – це поховання, покопаліще – це кладовище, Блейсько єзеро – це Блейське озеро поблизу міста Блед. Сланіна – це сало, рожа – це квітка, кай – це запитання «що?». Ква – це також «що», але на люблянському сленгу. Жабар'ї – це зневажливе прізвисько для люблянчан, тому що вони говорять «ква» замість «кай» і живуть поблизу болота, Люблянська бар'я. Просим. Це по-нашому як «будь ласка», тобто використовується і як прохання, і як відповідь. До речі, хорвати кажуть «молім». Пирси – це груди. Йошки – жіночі груди. Дойки – те ж саме, але грубо. Доєнчик – дитина до 1 року. Йогі – матрас. Покліц – професія. Отпокліц – відкликання, наприклад, заяви. Отпокліц – влоги. Отповідь – відмова. Отговор – відповідь. Старост – це вік. Старші – це батьки. Санія – мрія. На сьогодні це все. Я сподіваюся, це відео допоможе вам не налажати і вам вдасться швиденько асимілюватися. І ви будете розповідати родичам, що ваші діти беруть поносну сраку і чекають на Діда Мразя. А також навчилися дірсати, і взагалі ваші діти – це ваш понос. А ви добре схуйшали, тому що більше не їсте хрєновки, а влітку постійно купуєте какі і кумари. Також до вас часто приходять на обіск словенці, а ваш приятель отримав казнь за високу хитрость, а вам Словенія наказала допомогу. Якщо вам сподобалось, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал та ставити вподобайки. Слава Україні!